Екснардепа Верховної Ради України і держзрадника Іллю Киву вбили в Московській області під час прогулянки. На його тілі є два кульових поранення, поруч знайшли дві пістолетні гільзи, повідомив слідчий комітет Росії. Про це повідомив слідком РФ у Телеграм. Дослівно слідком 6 грудня Кива гуляв територією парку, що прилягає до котежного селища, де невідомий зробив у нього кілька пострілів. Від отриманих поранень потерпілий помер на місці. На тілі загиблого виявлено два кульових вогнепальних поранення. Деталі повідомляється, що слідчі та криміналісти провели огляд місця події, під час якого вилучили змиви, дві пістолетні гільзи, патрон та інші предмети. Також оглянули автомобіль Ківи та готельний номер, у якому він проживав останні місяці. Зрадника Киву ліквідували під час прогулянки на тілі два кульових.